Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео трішки про лохину і про те, як вона вже починає родити. Як вже спробували перші ягідки. Хочу вам показати. Запитаєте мене, що це за сорт. Не можу вам сказати, бо, як завжди, в своєму репертуарі я раніше заказував, висаджував, а зараз вже чухаю, як кажуть, ріпу, щоб зрозуміти, що це за сорт. Тому не можу вам сказати, але як ви бачите, ягідки гарні, крупні, смачні. На жаль, етикетки не лишилося на цьому кущикові. Ось, все гарно. Лохина радує, деякі кущі радують. Ну, звісно, є такі кущі, що не дали в цьому році зовсім врожаю. Це, мабуть, молоді, однорічні кущі, двохрічні, ну, чомусь не дали врожаю. А от є такі, що радують око. Ось ви бачите, які будуть гарні ягідки, смачні. Так, звісно, кущики є одні гарно розвиваються, інші ні. В залежності, думаю, від сорту. Але ще в мене з'явилося після дощу ось така проблемка, як ви бачите, червоніє листя. А от є такі кущики, які взагалі червоніє листя от такими крапочками червоними. Тобто йому щось бракує. І цього не було. Тобто це після цих дощів, що були сильні дощі, декілька днів були дощів, сира погода, дощі і от такий стан. На деяких кущах у мене от така ситуація. Почалось червоніти листя. Причому листя червоніє майже на всіх кущах. Посаджені вони приблизно в однаковий субстрат. Одинаково підживлював і одинаково підкислював, але, як ви бачите, от видно, листя стає червоніти. Звісно, прибору, який вимірює кислотність, в мене наразі поки що немає, але я бачу, що без нього важко зрозуміти, який стан торфяного субстрату цієї лохини, тому обов'язково, думаю, треба його придбати для того, щоб розуміти ситуацію, що відбувається в корінній системі цих кущів лохини. Звісно, я після дощів вжив, після того, як побачив, кажуть, екстрених заходів, почав підкислювати лохину. Тим, що в мене було під руками, дешевий спосіб, оцет розвів 100 грам на 10 літрів. А якщо дощова вода, то я дав 200 грам на 10 літрів, плюс додатково ще кинув дрібної фракції сірки, яка швидко під час дощу буде розтворятися. Тому я думаю, ситуація мала би покращитись. І так як перепадають дощі, то я буду кожні 2 тижні підкислювати, тому що я розумію, що дощова вода, дощ дуже швидко розкислює торф в цих контейнерах. Тому буде все залежати від інтенсивності і від частоти дощу. Так я буду підливати таким розчином. Звісно, можна зараз вносити багато різних піджив, але не завжди є можливість годувати ці лохини постійно цими підживами. І плюс не знати, яка ситуація в контейнерах, в торфі. Тому після того, як буду мати прибор, буде мені легше зрозуміти, що бракує даній лохині. Тому ось така ситуація. Зараз, вчора я це все підкислив, і через 2 тижні знову я підкислю, подивлюся,
От, візьмемо цей кущик, можна сказати, другий спочатку. І от подивимося зараз цей стан, і який буде стан через 2 тижні на молодих і на старому листю. І, звісно, ще є один такий момент, не можу зрозуміти, можливо, це ще зарано, лохина не дає молодого приросту з коріння. Можливо, це специфіка сорту, деякі дають, деякі ні. Можливо, ще залежить, думаю, від сорту. А так, в загальному, така, як кажуть, середня ситуація з даною моєю лохиною. Вирощувати, ще раз повторюю, контейнер дуже зручно, легко, якщо є регулярний полив. Але потрібен постійний контроль вологи в торфі і, звісно, кислотності. Без прибора кислотність визначити в контейнері, в корінневій системі дуже і дуже непросто. Тому ось така ситуація. Ну все, на цьому буду закінчувати. Будемо по ягідки збирати врожай, будемо спостерігати за листям лохини, бо це перший признак того, що їй щось не подобається, їй щось бракує. Тому спостерігаємо, підкислюємо. Ну і, звісно, не забуваємо про полив. Все, наразі вам дякую. Дякую підписникам, дякую за те, що ставите лайки, дивитеся моє відео. Підтримуйте мій канал, коментуйте. Буде щось цікавого і щось цікавого на чудю обов'язково з вами поділюся. Коли все просто і стандартно і нічого не відбувається, то і нема що вам розказати, показати, тому що переказувати 100 разів те, що вже в Ютубі багато є цієї інформації, я не бачу сенсу. А от щось таке цікаве, проблематичне, я думаю, це більш цікавіше. Як і для мого досвіду, так і, можливо, комусь пригодиться. Або хтось, можливо, з цього відео щось для себе підкреслить і візьме на замітку. Все, будьте здорові, бережіть себе, бережіть рідних. Все буде добре. Будьте здорові. До наступних цікавих відео.